Для автобані ми придбали автобус ПАС, звичайний пасажирський автобус. І коли почали вже проводити роботи, зрозуміли, що трошки нам не вистачає висоти. Тому було проведено дуже багато зварювальних робот, щоб підняти дах. Завдяки цьому ми отримали таке невеличке приміщення, в якому змогли комфортно розмістити 3 душові, а також 2 пральні машини. Ідея створити автобаню виникла у волонтерів через скарги військових на брак душових кабін в польових умовах. Тоді взялись за розробку проєкту. Врахували 4 основні фактори, розповідає Юрій Ніконов. Перший – це наша автобаня має бути повністю автономна. Другий – це в качестві основного ресурсу у нас використаний 1 тепловий носій, це дизпаливо, і всі агрегати працює виключно на дизелі. Третій фактор – це баня повинна працювати круглий рік, там буде створюватися температура 24 градуси круглий рік. І четвертий – це час розгортання і згортання. В нас займає 9 хвилин, вже наші військові можуть починати купатися на позиції. Пересувна баня має 3 секції. Перша – дизель-станція та водонагрівач. Друга – технологічна. Тут зберігається вода та всі необхідні датчики. І третя секція – це душова. Юрій Ніконов каже, баня на колесах багатофункціональна. Це може ще бути машина супроводу для частин, коли є, допустимо, у нас якесь місто, в якому немає енергоресурсів, але є приміщення, де розполагаються казарми хлопців. Автівка може підходити до будівлі, є виводи з тої сторони. Шлангами ми можемо в будь-яку магістраль з будинку подати, і в будинку може бути вода. Кожна секція комплектована усіма необхідними атрибутами – засоби гігієни, шланги, швабри тощо. На розробку та створення автобані волонтери витратили близько 2 місяців, і вже завтра вона відправиться до військових. Найближчим часом волонтери планують зробити на замовлення ще 2 такі ж, каже Юрій Ніконов. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.